Ганна Бутріна сама виховує трьох доньок. Допомагає їй у цьому мати. В однокімнатній квартирі і так місця вільного немає, а коли розкладуть дивани, то й поготів. Проте жінка не скаржиться. Бог дякувати, допомагає держава, получаю малозабезпеченість, оформила, допомагає соціальний працівник наш соціальної служби. Ну і так, хто не байдужий, приносить на Миколая деколи подарунки. Найстаршій дочці Вікторії 16 років, дівчинка – інвалід з дитинства. Сніжана навчається у 9 класі, а найменша – Валерія – поки у садочку. Соціальні служби не балували родину увагою. Допомога була, але невелика, розповідає пані Ганна. Після того, як у них з'явився фахівець із соціальної роботи, у їхні будні ніби заглянуло сонце. Ми її дуже любимо, нас об'єкрітно. Ну, наприклад, я би собі не могла дозволити поїздку в Карпати. Оксана Вікторовна нам її організувала. Дитина дуже задоволена поїздкою. Дуже гарно віднеслися працівники, які супроводжували її в цю поїздку. Дуже дитина задоволена. Допомогла нам, я вже казала, запит дала в Парощука, нас зареєстрували, дала мені телефон депутата, правда, він щось мовчить, не реагує на мої дзвінки. Поки ми не будемо зазначати прізвище цього депутата, але сподіваємося, що він впізнав своїх виборців і допомога буде неодмінна. Тим часом уже 5-й місяць опікується цією сім'єю фахівець із соціальної роботи Оксана Ремізова. Ця сім'я отримала і інформаційні консультації, і сприяння у здійсненні соціальних пільг, і психологічні консультації. Все ж таки, ви розумієте, що мати-одиначка, яка виховує одна-трьох дітей, все ж таки потребує інколи і бесід, і консультацій. Тому буває, що час від часу і навідую цю сім'ю, спілкуємося, і все ж таки просто поговорити з людиною буває зручніше. Дівчина – фаховий спеціаліст, до Тернополя приїхала з Одеси. Проте уже за півтора року вивчила усі місцеві вулички, залюбила у себе людей і закохалася у наше місто. Сьогодні Оксана опікується 9 родинами, залучає дітей до соціальної активності, допомагає реалізовувати їхні можливості. Мій робочий графік з 8:30 до 17:15. Відповідно, першу половину дня ми знаходимося в офісі і займаємося документальною роботою. Другу половину дня ми вже віддаємо своїм сім'ям, як ми кажемо, роботі на соціальних об'єктах. Відповідно, відвідуємо свої сім'ї, моніторимо ситуації, які відбуваються, і працюємо над ними. Таких, як Оксана, у Тернополі 43 спеціалісти. Усі вони надають послуги тим людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Більш як за рік діяльності фахівців із соціальної роботи в області сформовано базу родин, яким потрібна допомога. Надаються послуги всім членам сім'ї, як дорослим, так і неповнолітнім, якщо є потреба. Ну, потреби які бувають? Це сприяння в працевлаштуванні, це сприяння в оформленні різноманітних державних виплат, це є сприяння в відновленні документів, можуть бути і можуть надаватися і психологічні консультації для батьків щодо налагодження там взаємостосунків з дітьми в підлітковому віці, по подоланню конфліктних ситуацій, з питань попередження насильства в сім'ї. Соціальний супровід перед тим, як він має початися, обов'язково передує соціальне інспектування. Соціальне інспектування – це такий вид соціальної роботи, який передбачає експертизу, аналіз ситуації сім'ї, тобто вивчаються потреби сім'ї. Ну, соціальне інспектування в нас триває до 10 днів. Далі складається план роботи спільно з сім'єю по виходу сім'ї із складної життєвої ситуації, яка склалася. І спільно план співпраці виконується. Ну, до 3 місяців дається такий термін. Ось, якщо дивимося, що в процесі соціального супроводу виникли якісь інші проблеми, ну, наприклад, можливо, хтось втратив роботу, чи, можливо, якесь захворювання появилося в людини, чи можуть бути різні життєві ситуації, тому продовжується до 6 місяців соціальний супровід. Буває так, що якщо дуже вже така нагальна потреба, може і продовжуватись і більше. Кожен фахівець із соціальної роботи має відповідну освіту, обов'язково вищу. У кожного на супроводі від 10 до 15 сімей. Розраховано так, що
в сільській місцевості соціальних фахівців більше, в міській місцевості їх трошки менше. І в цілому по нашій області на кожну 2 тисячі сільського населення приблизно є один фахівець соціальної роботи. З міським населенням, яке проживає в Тернополі, взагалі в обласних центрах, трошечки кількість фахівців менше, приблизно на 8, трошки більше тисяч населення, один фахівець соціальної роботи. В цілому на сьогодні ця кількість фахівців достатня. Є деякі там кадрові зміни, кадрові перестановки, але в основному кількість фахівців соціальної роботи сформована і працює. Ганна Бутріна нині без своєї Оксани Вікторівни не може обійтися. Вона для неї і порадниця, і помічниця, і подруга. Сніжанка теж вчиться непогано, плануємо поступати за допомогою Оксани Вікторівни, нашого соціального працівника. Маємо надію, що вона нам допоможе поступити. До речі, вона зробила вже дуже гарну справу, вона нас зареєструвала вже в училище імені Парощука в четверте. На яку там Сніжанка захоче професію, на ту вона, маю надію, вже поступить. Ходили ми в ляльковий театр, ну і так вона нам допомагає, дзвоне, переживає за нас, питається, як ми живемо, чи нас все добре, чи нам щось потрібно. Я попросила її, щоб вона нам допомогла з диваном, от, де дитина-інвалід лежить, диван повністю розвалюється, повністю поломаний, ну, ще так, таку дитинку витримує. Ну, вона казала, що вже попросила спонсора благодійника, але в зв'язку з тим, що робиться в країні, все стоїть на таможні і неможливо його розтаможити. І, ну, будемо надіятися, що все владнається, що ми нарешті таки отримаємо диван, що нам допоможуть його придбати. Щодня, вирушаючи до родин, які потребують допомоги, фахівці не забувають прихопити із собою привітність, доброзичливість, терпіння та укомплектований інформаційний багаж. В першу чергу, їхня допомога, їхня робота зорієнтована на сім'ї з дітьми. В першу чергу. Але в цілому отримати допомогу фахівця соціальної роботи може кожен той, хто її потребує. Благополучні сім'ї, люди, які вміють вирішувати проблеми самостійно, можуть і не знати про існування такої людини, такої посади, таких послуг. Але ті сім'ї, в яких є проблеми, в яких діти-інваліди, батьки-інваліди, сім'ї, які виховують сиріт, сім'ї, які ці сироти створили, сім'ї, в яких конфлікти, безробіття, малозабезпеченість, дуже потребують саме допомоги фахівця соціальної роботи. І плюс введення саме цих посад в тому, що в сільській місцевості цей фахівець може дойти додому, до кожної сім'ї безпосередньо сам. Не потрібно десь його розшукувати в обласному чи в районному центрі. Соціальний супровід, він у нас йде тільки за згодою сім'ї і тільки на добровільній основі. І фахівець соціальної роботи обов'язково має зберігати в таємниці інформацію, яка надійшла про сім'ю. Якщо може бути інформація надана про сім'ю, то тільки зі згоди членів сім'ї, дорослих членів сім'ї. До соціального супроводу залучають дільничних лікарів, педіатрів, шкільних психологів. Після того, як працівник, фахівець соціальної роботи попрацював з сім'єю, сім'я з позитивним результатом вже в нас вийшла на певний такий рівень, і вона в нас може бути на постпрограмній підтримці, є ще таке в нас поняття. А фахівець соціальної роботи може брати іншу сім'ю, якщо на його дільниці ось виявилася сім'я, яка потребує допомоги. Тоді він знову починає працювати з другою сім'єю. Ганна Бутріна і думати не хоче, що їхня Оксанка може їх покинути. Кожна маленька допомога – це велика перемога над проблемами, які оселилися у цьому домі. За 16 років я багато бачила людей, але от такої щирої, хорошої, як Оксана Вікторівна, напевно, більше немає і не знаю, чи буде. Вам повезло? Нам дуже повезло, і ми ніколи її не відпустимо. Вони мені всі є рідними, бо з кожним проживаєш якусь частину їх життя, з кожним намагаєшся вирішувати питання, відповідно, ти вже не оперуєшся робочими рамками 8.30, 17.15. Ти можеш їм подзвонити раніше, пізніше, дозволяєш їм керуватися не тільки робочим номером телефону, а вже й мобільним, і вирішувати
ці питання вже і в телефонному режимі, відповідно, і поза програмою соціального супроводу. Пані Ганна хоч і має надійного помічника, проте потребує допомоги. Немає грошей на ліки для Вікторії, не вистачає її нічних засобів, та їхнім спальним місцям давно вийшов термін придатності. Хто може допомогти цій сім'ї? Звертайтеся за телефоном 25 25 97. Передача «Надія є». Надія повинна бути у кожного.